Назар. Вячеслав Олександр. Я мушу повірити. Соня. Так вітає медуніверситет своїх студентів. Це вперше в історії Івано-Франківського меду його студенти стали чемпіонами світу. Гирьовий спорт підкорився четвертокурснику Назару Гриволу, який виборов 5 медалей та став чемпіоном світу, а також Олександру Швабу, що отримав 1 золоту та 2 бронзові медалі. Ми маємо сьогодні унікальний випадок, ми маємо унікальний, взагалі, я не знаю, це історичний момент. Бо я кажу таке, я ще такого не пам'ятаю, щоб у нас в історії нашого університету наші студенти стали чемпіонами світу і призерами чемпіонату світу, який проходив в Турині. З-поміж суперників із 27 країн світу Назарій Гривул став найсильнішим. У ваговій категорії понад 90 кілограмів він став першим у 4 дисциплінах з поштовхів гирі, двоборстві та естафеті. Та став другим у двоборстві, піднімаючи 32-кілограмові гирі. Це дозволило йому стати чемпіоном світу з гирьового спорту. Конкуренція була серйозна. Ми заявлялися в різних номінаціях серед юніорів і привезли, як бачите, ось ці місця. Хлопці виступали тільки перші 2 дні, а третій день, коли визначали володаря гран-прі, пропустили через натерті мозолі і зірвані руки. Однак це не завадило Олександру Швабу отримати 2 бронзи у поштовху й двоборстві, піднімаючи 32 кілограми та стати першим у двоборстві з 24 кілограмів. Шваб каже, важлива не стільки сила, як витривалість спортсмена, тому й тренується щоденно. Саме так, якби циклічні змагання, тобто не раз на тиждень можна приходити на тренування, не можна приходити раз на місяць на тренування. Треба особливо по черзі, систематично займатися для того, аби розвити силову витривалість спортсмена. І щоб потім вже ті 10 хвилин, які ти маєш штовхати ті гірі, щоб в тебе якось прокинулось друге дихання, і ти витримав то, що ти маєш витримати, бо це ж як не є, вага фактично, вага мого тіла. 64 кілограми при моїй вазі, 65 кілограм. А коли я виступав на цих змаганнях, то я важив 63 кілограми 300 грам. Гирьовим спортом в медуніверситеті займається 22 студентів-медиків. Є серед них і дівчата. Це не єдине досягнення, констатує тренер спортсменів Роман Михальчук. Його вихованці також вибороли ліцензію на чемпіонат світу з гирьового хортингу. Пройшли відбірочний етап. Саша став чемпіоном, Назар теж став чемпіоном. І у нас ще Савчин Ірина, далі Шивага Володимир, Попович Юрій. Чемпіонат світу з гирьового хортингу відбудеться у Херсоні 4 грудня. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».